Сьогодні, 9 травня, о 10 годині вечора відбудеться офіційне відкриття першого півфіналу Євробачення-2017. Ми вирішили запитати в тернополян, чи вірять вони у те, що Україна зможе перемогти 2 роки поспіль. І взагалі, як їм композиція у Торвальда Тайм, чи конкурентна вона є в середовищі Євробачення? Відповіді у сюжеті. Я думаю, що так. Я вболіваю за Україну, за українців. Бажаю їм перемоги. А як вам пісня, яку цього року виконує український гурт на Євробаченні? Досить непогана, я думаю, вона досить конкурентно спроможна. Де 50 на 50, скажімо так, чесно, по правді. А чому? Ми ще того не достойні, тому що не дійшли до того періоду часу і можливості, щоб так до того прийти. Так. А чому? Не знаю, мені здається, що ця група, яка буде виступати на цьому році, вона сильна. Мені дуже подобаються їхні пісні. А чи конкурентна в такому середовищі ця пісня? Ну, з-поміж інших учасників. Не знаю, мені здається, вони сильні, вони зможуть перемогти другий раз. Торвальд – красавчики. Не знаю, чи їхня пісня підходить під даний репертуар загальний і всього виступу і всієї цієї штуки. Але я думаю, так. Да. Треба наших підтримати. Ну, не знаю, напевно, зможе, бо вона ж сильна Україна. Ну, може. Спеціально для того поїду в Польщі, щоб відправити смс-ку за Україну. А ці все зможе. Це ж Україна, ми тащимо. Ага. Торвальд, він гарний. Все норм. А вам подобається композиція? Ну, звісно. А як ви вважаєте, чи вона є конкурентною в такому середовищі? Взагалі не знаю, але Торвальд класний. Не мені цікава композиція. Там, зможе. А як вам, як вам гурт, який цього року представляє Україну? Чи він сильний? Чи його композиція на фоні інших виконавців є конкурентною? Є конкурентною. А як вам взагалі подобається? Подобається. А цікавились до того творчості гурту? Ні.